що це таке консульство підтримує лендліз України. Серед інших програм, які працюють? Консульство підтримує всі інші програми, які на сьогоднішній день діють в Сполучених Штатах Америки задля підтримки України. Добре. І лендліз теж? Абсолютно. Абсолютно, дякую. Лендліз запрацює, я переконаний в цьому. Коли? Він має стрік... Аби я сидів в Конгресі або в Сенаті. Добре, то ви розумієте, що ми можемо звернутися до конгресменів, так? Тому ви що маєте, він вже... ви маєте звертатися. Ми маємо звернутися до ваших elected officials, пояснити, що підтримка потрібна Україні не менше, а навіть більше сьогодні, ніж вона була потрібна раніше. І нехай ваші сусіди, ваші elected officials зрозуміють, що це воля.